Так звану відтяну тисячу більше не дають, принаймні цього року. Ощадбанк припинив виплати за знеціненими вкладами. Банкіри пояснюють, 25 грудня завершився бюджетний рік. І всі розрахунки, чи будуть гроші наступного року в Ощадбанку, не знають. На цей рік це була прийнята урядова постанова про виплати тільки протягом 2012 року. Ця постанова не поширюється на 2013 рік. Ну, розрахунки між державним казначейством і Ощадним банком вже закінчені. Кошти вже до кінця року не надійдуть. Пані Марія сьогодні прийшла до Ощадбанку забрати картку з відтяною тисячею. Картку дали, а чи є на ній гроші, жінці не сказали. Нічого ніхто не говорить. Дали карточку і все. Будемо чекати. Чекати то, що нам дадуть знати, може, а ось, дасть Бог. От тільки що вийшла з лікарні, і знаєте, ліки дорогі і треба. На сьогодні залишилося близько 40 тисяч українців, які зареєструвалися, але по гроші не прийшли. На себе сподівайся і ні від кого нічого не чекає. Тим часом економісти констатують, український бюджет 2013 року – бюджет тотальної економії. Тому сумніваються, що уряд продовжить виплати. Це кошти з попередніх десятиліть, які не те, що не заплановані, це фактично важче навіть повертати, ніж ті кошти, які запозичували, наприклад, Міжнародного валютного фонду. Тобто, по суті, бюджету дуже важко буде, скажімо так, ті суми певним чином збалансувати. І мені видається, що в 2013 році це питання більш підніматися не буде. Щоправда, є надія, що це питання знову стане актуальним вже в 2014 році, напередодні президентських виборів. Головним завданням цієї відтяної тисячі було не те, щоб людям трошки покращити цей добробут, а головним завданням було перебити термін, який називався «Юліна тисяча». Тобто це класичний варіант політичної заяви, яка несе за собою певну економічну безвідповідальність, я би так це назвав. Отримати відтяну тисячу встигли 4 злишком мільйони українців з 6. Інакше кажучи, кожен третій не прийшов по компенсацію за вкладом Ощадбанку СРСР. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий, наш репортер для програми «Економіка».